Протягом 2022 року всі жінки визначених професій віком до 60 років мають стати на військовий облік. Тож з цією метою я і прийшла до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, тобто колишнього військомату. Раніше обов'язковому військовому обліку підлягали жінки-медики, співробітниці правоохоронних органів і цивільного захисту. Зараз цей перелік значно розширили. В жовтні місяці 2021 року був виданий наказ міністра оборони України про затвердження переліку спеціальностей та або професій, споріднених з відповідними військово-обліковими спеціальностями, після одержання яких жінки беруться на військовий облік. Є у цьому переліку і моя професія – журналістика. Її відповідність визначають за копіями дипломів та трудової книжки. Також необхідно додати два фото 3х4, копію паспорта та ідентифікаційний код. Відповідно до поданих вами документів, ваша набута цивільна спеціальність підпадає під взяття на військовий облік. Вам заява написана власноручно. Я вам зараз вручаю направлення для проходження військово-лікарської комісії на визначення ступеня придатності до служби в Збройних силах України. Комісію проходжу за годину. Медичний огляд пройдено. Діагноз військово-лікарської комісії здорові, придатні до військової служби. Після постановки на військовий облік жінка має проходити лікарську комісію кожні 5 років та повідомляти про всі зміни, що відбуваються у житті. Чи то зміна місця проживання, одруження або народження дитини. Інакше штрафуватимуть. До кінця 2022 року жодних штрафних санкцій до жінок застосовуватися не буде. Тобто дається термін до кінця 2022 року для того, щоб жінки стали на військовий облік. Штраф складатиме від 850 до 1700 гривень. Платитимуть ті, хто не став вчасно на облік. Вітаю! Сьогодні ви стали військовозобов'язаною. Вручаю вам тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Прикметно те, що я стала першою жінкою в Олександрійському районі, яка стала на військовий облік і виконала законодавчу норму. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СБН.